Svečiai nešto navelėkdami tie paskų nesai švietėti. Jis abi nožek kladė. Būtų čia grebei deš, čia de, to nožek. O du mene tokiai nožek malenkiai jie. Jau sebe jau. Jau se jau beru. Jas jį pakladu jau u košek, u nės. Jas abi grebe beru, jas abi svečianem nožekom usiu dachodžu, jas jį neboju. У лісі я йду, я собі свяченим ножем я йду, я ся не бою. Розумієш? Свячене мусиш щось брати, як ідеш у ліс, або аркуш, або шутку, або що маєш ножик свячений, мусиш брати у ліс. Бо можеш ся заблудити, може щось до тебе, а так ти маєш свячене, аби ти знала, бо кожна людина має ангела-хоронителя і має свячене ж ти маєш коло себе, то все дуже допомагає. То при тобі Бог, аби ти знала, при тобі Бог. То не є ворож, аби щось, то нічого, то все то, що Бог дає.